Їх у двері, а вони у вікно. Актори та автори театру КВН ДГУ спроможні працювати і в умовах цензури, і в рамках локального кінця світу. 1 грудня унікальний театр святкуватиме 25-річчя, а отже зараз йдуть останні приготування до бенефісу. Репетиції відбуваються за будь-якої погоди і навіть за відсутності світла. Під час зйомок наступного репортажу у будівлі театру на кілька годин раптово відключилася електрика. Почему министр на бомбе и босой? Этот наш агитплакат поднимает дух солдат. Это девочка на шаре Пикассо. Вы видели начало конца света, исчезновение света и репетицию под барабаны. Такого еще не было, но мы впервые за последнее время услышали свои голоса, потому что музыканты работают с электронными инструментами, а мы без микрофонов. Веселі та кмітливі – це точно про них і без натяжки. З дратівливих побутових негараздів вони вміють створити смачний жарт і мати свій зиск. КВН спочатку як творча гра позолотив життя кожного, хто до нього притулився. Кажуть, так чи інакше всі КВНщики – успішні люди. Юрій Богуславський про схід акторської зірки не думав, коли потрапив у команду лише співати і підігрувати на саксофоні, а знайшов справу життя. На тот момент для меня было интересно попасть в команду, которую я видел по телевизору, которая выступает в Москве, которую показывают по самому главному в СССР каналу. Маслякова увидеть, в конце концов. Вот и потом это, когда закрутилось, все это понеслось и переросло в такое, в жизненное кредо, в жизненную работу, в семейную. Ты доволен, что так? Я очень доволен. Я очень рад, что мне повезло. От тоді, в 90-му році. Потужним стимулятором творчого потенціалу назвати КВН може чи не кожний його учасник – чинний або колишній. До речі, на сцену 1 грудня вийдуть і люди, які зараз не працюють у театрі, зокрема Владислав Шмідт і Владислав Дедовець. Ми пропонували, вони захотіли, вони взагалі з нами. Я знаю, що приїде Боря Худімов з Москви. Тирка Ёлкина будет в зале сидеть. Будет Кольцов, к сожалению. Я надеюсь, что он приедет, он болеет. К сожалению, в последний год он не выходит на сцену. Но тем не менее, да, он все равно с нами, и мы это чувствуем. Збірна КВН Дніпропетровська, делегати від команди «Люди в білому», редакція журналу «Красная бурда», знаменитий одесит Ян Левінзон прилетить з Ізраїлю. І жодних офіційних промов, лише привітання від КВНівської братії. Это не будет специальное поздравление. Дорогие, поздравляємо. От вам приз, от тебе грамота, от повесь його на стіну, цього не буде. По-своєму вітатимуть і брати-суміжники. Балетка «Данс», тріо «С-клас», група «Куку Шанель», актор Віктор Андрієнко. Програму «Полу-полу-вічність» планували не як звіт або чествування муміфікованого ювіляра. Це мав бути великий концерт. І наразі він таки немаленький. Матеріалу на 3 години. Із старих номерів довелося нарізати попурі, аби показати більше свіжого. Буде такий от попурі. Из номеров прежних лет второе отделение мы, наверное, посвятим все-таки дню сегодняшнему. То есть новые номера пойдут без купюр? Это пойдут новые номера без купюр. Другое дело, что, конечно, пойдет не вся программа «Кабаре», «Веселый писец», а какие-то ее выдержки. Репетиция под барабанный дріб вещує виступ під овації. Вірна прикмета. И вона сбудется 1 грудня. Занял место, и вот здесь. Ольга Владимирова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.